Всім ще раз доброго дня. Сьогодні у нас 31-е продовження зйомки. Закінчили хресний ход, прийшли на місце, істочник. Зараз буде проводитися посвячення і води, і церкві, і так далі. 9 кілометрів пройшли, около 1000 людей, там 500-600 десь так. Приблизно. Деякі спустились туди до водоймища, вмитися, попити води. Зараз 10 година ранку. Вийшли біля 8 з центральної церкви з Долинської, 10 кілометрів і біля 2 годин ходьби. Якось так. Всім пока!